Айзенштадт – невеличке містечко, адміністративний центр землі Бургенланд, що в Австрії. Та з часу війни в Україні тут все частіше можна почути розмови українською мовою. Покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава! Місто відкрило свої двері для тимчасових переселенців з України. Бургенланд є найменшою областю Австрії і самою молодою. У нас також була важка історія, тому ми добре розуміємо вашу ситуацію. Допомагати – це не просто слова. Тільки в перші два тижні ми забрали 640 людей з кордону. Ми розуміємо, що зупинятися з допомогою ми не можемо. Вже майже місяць тут проживають багатодітні мами з України. Пані Алла – одна із них. Емоції переповняють. Ми коли сюди їхали, наш поезд чуть не попала ракета, истребитель спас наш поезд. 54 человека земля Бургенланда приняла. Это приемные семьи, детские дома, многодетные семьи и семьи с особыми детьми. А мне, наверное, тяжелее, чем другим, потому что мой муж остался защищать нашу землю. И мне с 11 детьми пришлось ехать самой. Мы ехали больше 3 суток. И у меня 2 детей, это буквально за 2 дня до войны, 6 деток только пришли в семью с детского дома. У цій 3-кімнатній квартирі проживають 2 родини з України. Пані Олена з 3 синами та пані з донькою. Христинка показує нам ванну кімнату. Бачите, щітка моя, А я взяв мішку. А я взяв попит. Ці іграшки хлопчикам купив батько. Це все, що сьогодні хлопчикам нагадує про нього. Адже вже місяць вони не бачилися. Чоловік залишився в Україні. Наш тато вдома захищає нашу землю, наше рідне місто, город Кривий Рог. Он участвует в теробороне. Самое первое, что мы воспитываем наших детей, и он показал на своем примере, что мы должны защищать свою землю, свою страну. Только заради наших детей мы решились на этот переезд, потому что мы хотим, чтобы у нас было будущее, будущее Украины, и наши дети, я думаю, станут достойными представителями Украины в будущем. Діти мають можливість навчатися у тутешніх школах, забезпечені всім необхідним. Днями для них влаштували свято. Навідати українські родини приїхав священник з України. Коли ми бачимо, як гарно там діти спокійно граються, то ми можемо дійсно радіти, тому що на Україні сьогодні звучать сирени на Західній Україні, а Центральна Україна, Східна Україна, на жаль, чує теж постріли, бомбардування. Аби убезпечити своїх дітей від куль, матері виїхали в перші дні війни. Але всі вони вірять, що вже ближчим часом зможуть повернутися додому у мирну, суверенну Україну. Тільки одна, швидше кончиться війна і поїхати додому. І щоб всі, щоб було небо, чисте небо над головою, щоб не було війни.